Постать головнокомандуючого УПА Романа Шухевича є, без сумніву, однією із найвидатніших українських історій минулого століття. Поруч із тим, пересічний українець ще дуже мало знає про цю особистість. Роман Шухевич – легендарний герой української революційно-визвольної боротьби, який створив і очолив збройну боротьбу українського народу за визволення України. Поклав своє життя на вівтар батьківщини, щоб вічно духовно жити в історії української нації. Цього року у Калуші біля пам'ятника Романа Шухевича вшанували 67-му річницю від дня його трагічної загибелі. Поминальну панахиду відправили священнослужителі міста – отці Григорій Мороз та Олександр Марків. У своїх виступах вони підкреслили велич постаті Романа Шухевича. Це треба було мати велику сміливість, велику відвагу і велику відданість, і переконаність в тому, що справу, яку вони почали, дійсно вона варта тих жертв, тої напруги, яка творилася на наших теренах. Я би сказав, що ця дата зобов'язує нас подивитися не тільки на трагічну, жертовну кінчину цієї особи, але і згадати тих, хто пройшов свій життєвий шлях і завершив його тим же самим шляхом. Пам'ятаючи слова Господа, який каже: «Блаженні ті, хто життя своє віддасть за свій рідний край і за ближнього свого». Ці слова пам'ятав завжди Роман Шухевич. І він був доброю дитиною Божою, доброю дитиною неньки України, ставши героєм-посередником для того, щоб дати нам нагадування, що будьте випильні. І сказали: не можемо ми боятися смерті, тому що у рабстві є смерть, в рабстві нема життя, в рабстві є тління, а ми хочемо жити, ми хочемо бути вільні. Виступив на віччя пам'яті і автор фільму «Брат за брата» Руслан Ганущак. Розповів про фільм, в якому йдеться про іноземців, які воюють на боці України АТО. Автор стрічки переконаний, що цей фільм неодмінно протранслюється і в Калуші. Я думаю, що нам допоможуть організувати показ фільму «Брат за брата». Це є стрічка про те, як братні народи допомагають в цій священній війні позбутися агресора. Російського агресора на теренах нашої рідної України. Де є українець, там є іскра любові до своєї землі, зауважила у своєму виступі засновник і директор Фонду досліджень стародавніх цивілізацій Американсько-Української організації ФРАК Ірина Форостян. Наш фонд досліджує древні цивілізації, які знаходилися тут тисячі і тисячі років. І це священна війна, про яку говорив Руслан, про яку говорив командир батальйону «Азов» Білецький. Це тисячу років священна війна світла проти темряви. Коли ми задумали нагородження, медаль, ми навіть не сумнівалися, що має бути зображення на цій медалі. Брат за брата. Це скіфські лучники, вони називалися лучники, які пліч-опліч захищали тисячі років, захищали цю землю. Відтак Ірина Форостян вручила медаль за мужність і патріотизм нашому землякові, жителю села Бережниця, учаснику бойових дій Мірабу Консолідзе, людині, яка понад життя прагне свободи для своєї держави, який, не дивлячись і на поранення ноги, їде знову на передову. І ми будемо боротися. Я ліпше загину, але я не буду в тому країні, корупційному країні, або... Я не хочу громко говорити ці слова, я хочу свободну, квітущу країну, яку заслуговують наші діти, мої діти і наші діти, люди добрі. І ми повинні пліч-опліч стояти з друг другом і допомагати друг другу. Завершилася поминальна панахида покладанням квітів до пам'ятника легендарного командира УПА Романа Шухевича.